наш час. Він вже народжувався в час Лесі Українки, коли вона писала ці слова. Вона, мов би, знала ті проблеми, які ми будемо вирішувати, які наші покоління змушені врешті-решт вирішити поряд із причудовим портретом, який створила Софія Карафа Корбут, шляхетський герб, один із старовинних шляхетських гербів, яким володіла Леся Українка, яким володіла родина Косачі. І ось найголовніше завдання сьогодні – говорити про Лесю Українку, виходячи із цього символу. Тому що не про фольклорну селянку, не про хвору жінку, яка сумує своєю долею, над своєю долею, ми сьогодні будемо говорити, а про аристократку, патриціанку, яка була дуже послідовна в своєму аристократизмі. Балки, оці рисочки на жовтому тлі означають будівничих. На блакитному тлі полковничий Гунчук, пернач, який свідчить про войовничість, про готовність до захисту, про відповідальність, яку, по суті, патриції, аристократи завжди мали перед своїм народом. Твої листи завжди пахнуть зов'яним трояндом. Ти мій він, зів'ял квіт. Легкі тонкі пахощі, мій спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця і всі. Неодборонно нагадують вони мені те, про що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама? Коли я знаю інше життя, о, я знала, що інше життя повне якогось різкого болю і тули, і щастя, що палило мене, мучило, заставляло заламувати руки і битись, битись об землю, в дикому бажанні згинути, зникнути з усього світу, де щастя є.